Типу, якби. Якщо вибиваємо за одні ті самі команди або симпатизуємо їм. А тепер вірші про сакральність, таємних кімнат, про любов двох закоханих сердець, про вино, про вахтеро, про общагу і інші вигадані сюжети. Небеса тепер на четвертому поверсі. За апостола Петра тут стара вахтерка. На ногах моїх стоплені конверси, у руках квіти й цукерки. Шоколад для бабусі хабар. Цікаво, а Петро теж замішаний в таких корупційних схемах. Я злітаю увесь, мов ікар, а падіння тепер не проблема. Відчиняй мені двері, янголе. Тільки так, щоб ніхто не почув, а то вуха і очі заздрісні на сатане та брехні запечуть. Діставай пластмасові келихи, ми наповнимо їх вином, ну а потім у ліжку пастелець, і нам дах узивай обом. Все поволі, повільно, не балимось. Ліжко зрадницьке хитро скрипить, відпрацьовані рухи, мов марні, нам продовжують задоволення мить. Повний місяць шпигун мимоволі. А зірки взагалі розвід рота, ми шалені, ми п'яні, ми голі, поцілунок. Здається, вже сотень. Так ніхто не кохав, заявляю зіркам. Захопився, забув зняти конверси. За 101-й цілунок свою душу віддав на четвертому небесному поверсі.